Сьогодні у випуску. Боротьба за автонавантажувач. Із цехів промислового гіганта намагаються виселити підприємство. Продовж дня працівники львівського автонавантажувача не пускали на роботу, їх заблокували на прохідній. Врятувати княжий храм. Стіни, розписи і старовинні ікони церкви Святого Миколая нищить волога. У найдавнішій церкві Львова протікає дах і сиріють стіни. Останні залишки радянського минулого. У Львові знайшли 6 тоталітарних символів, які мають зникнути. Меморіальну дошку Гаврилюку та Тудору тримачі для прапора будуть демонтовувати. А от мурал на багатоповерхівці хочуть оновити. Підсумки дня у викладі наших репортерів. Це головні новини Львова. Мої вітання. Знищують завод. У цьому переконані працівники львівського автонавантажувача, яких не впустили на роботу. На прохідній їх заблокували невідомі особи, тому робітники назвали це рейдерським захопленням. На підприємство виїхала і наша знімальна група. На роботу не впускають, із самого ранку зірветься державне замовлення. До 1 березня на автонавантажувачі мали виготовити кришки люків для залізниці. Однак прохідну закривають невідомі особи, як з'ясувалося згодом, це охоронці підприємства ліквідатора ТЗОВ «Управлінська компанія «Львівський автонавантажувач». Там написано, що відеозйомка заборонена. Для того, щоб проводити відеозйомку, треба зв'язатися з нашим керівництвом. Вийдіть, будь ласка, з приміщення. Пан Зенек 30 років відпрацював на цьому заводі. До пенсії залишилось 1,5 року, та, схоже, допрацювати не дадуть. А що, вас не пускають на роботу? Не пускають. Що кажуть? Закрито. Чому? Інакше дозволили приходити. Ми прийшли всі на роботу, щоб працювати. То роботу маємо. Хто нам за сьогоднішній день заплатить те, що ми вийшли на роботу і нас не допустили до роботи. Розібратися у ситуації непросто, адже на території заводу зареєстровані кілька підприємств. Одне із них – «Галкабель» – кілька років тому здало частину цехового обладнання на металобрухт. Їм повинна виплатитись зарплата, і вони повинні знати, що вони більше на цьому заводу не працюють. Цехи забрав «Галкабель». На підставі чого? А люди стурбовані, бо «Галкабель» забрав колись в них уже в 2013 році один цех, вирізав все машинобудівне обладнання. Представник ліквідатора каже, усе законно. За постановою суду, управлінська компанія «Львівський автонавантажувач» має право закривати завод та гасити борги, а це 16 мільйонів гривень. Ліквідатор пан Хомишин Ігор Григорович, призначений відповідною постановою суду. Щоки виставляється цілісний майновий комплекс. Якщо цілісний майновий комплекс не продається, відповідно тоді виставляється на торги окремі об'єкти, чи це є об'єкти нерухомості. Увесь день сторони домовлялись про компроміс і врешті-решт підписали попередній договір із ліквідатором. Через 20 днів буде майно управляючого. Львівський автонавантаж нерухомість передана на зберігання ПАТЛЗА. Це такий був компроміс, щоб не зірвати державне замовлення, яке треба було виконати до 1 числа. Я, наприклад, сьогодні провела цілу ніч там ще з кількома працівниками на території заводу. Чому? Тому що в мене на зберіганні є обладнання ТВПЛА, яке дуже коштовне. Що буде потім, невідомо. Тому що може просто пропасти марка автонавантажувача, який скоро через 2 роки буде 70 років. Йдеться про збереження унікального обладнання, на якому можна виготовляти автонавантажувачі та іншу продукцію машинобудування. Якщо ж сторони зможуть дійти згоди стосовно приміщення, знана львівська марка не буде втрачена. Ірина Ващишина, Ольга Зеліско, головні новини Львова. Прилаштувати одразу 6 братиків та сестричок. На Львівщині шукають прийомну родину, яка візьме дітей. Їхню моторошну історію ми вже розповідали. Малих жорстоко бив рідний батько, а мати настільки боялася чоловіка, що мовчки спостерігала, як той 2 дні катував 6-річну доньку. Дитина лежала та помирала, якби сусіди не викликали швидко, невідомо, чим би закінчилася ця історія. Після цього випадку дітей із сім'ї забрали, суд позбавив маму батьківських прав, а батькові напередодні дали 2 роки колонії за побиття дочки. Тепер дітей, які 4 місяці пробули у притулках, прилаштують у прийомну родину. Знайти нових
нових мамою і тата діткам буде дуже складно, кажуть соціальні працівники, адже всиновити одразу шістьох дітей навряд чи хтось захоче, а роз'єднувати малюків не будуть. Відтак посадовці сподіваються, що мама дітей, яка офіційно має статус одиначки, зробить висновки, вона має право звернутися до соціальної служби з проханням поновити її у батьківських правах. У місті Жовті створений дитячий будинок сімейного типу. Зараз там є влаштовано двоє дітей. Ми, в принципі, чекали, що можлива така ситуація. І якраз тих шестеро дітей можуть бути влаштовані до цієї родини. Мама завжди має право стати на шлях виправлення, привести все до порядку. Минуло вже два роки після початку окупації Криму. Сотні родин роз'єднані, сотні доль скалічені, тисячі людей змушені були шукати новий дім. Тим, хто залишився на півострові, жити стало не краще. Ті ж, хто покинув рідний Крим, намагаються адаптуватися, створюють культурні центри, роблять виставки і не покидають надії, що колись вони повернуться до свого Криму. «1944-й їх вигнали з рідної землі. Два роки тому вони знову вимушено покинули свою батьківщину. Спершу в лютому 2014 року в Криму з'явилися зелені чоловічки. Пізніше з кримського парламенту зняли український прапор. А потім почалися переслідування». Татари тікали першими. Щодня сімферопольські потяги до Львова привозили десятки жінок і дітей. За дітей просто страшно. У нас четверо маленьких дітей. Після татар гнів окупанта впав на україномовних або тих, хто захищав інтереси синьо-жовтих. Відтак на Львівщині проживає вже 3 тисячі кримських переселенців. Назад на півострів поки що не повертаються. Небезпечно. Зараз на півострові ці репресії – це одна із основних, скажімо так, завдань самопроголошеної влади – це витісніть кримських татар звідти, бо це не є лояльно до кремлівської влади. Переслідування досі тривають. Оксана Новікова теж не поспішає в рідний Сімферополь. Каже, вона етнічна росіянка, але з політикою Путіна категорично не погоджується. В Крим ні ногою, бо на неї очікує розправа. Якщо я буду там виказувати свої мислі, да, вслух, то мене точно так же заберуть, як любого другого. А насправді що там робити? Там робити, я не для того звідти виїжджала, щоб туди повертатися при окупаційній владі. А ще громадські активісти розповідають, з новими переслідуваннями із забороною межлісу, а також економічною кризою в Україну може ринути чергова хвиля переселенців, а прихистити їх ніде. Через те, що в нас до сих пір нема стратегії роботи з переселенцями і адаптації переселенців, ми разом з державою ці питання латаємо, знаєте, тактично, як діри. І тому, якщо буде така ситуація, я б дуже не хотів, щоб така ситуація була. Це буде великим питанням і великим викликом для центральної влади, і так і для місцевої влади. І попри все, усі кримчани, неважливо, хто вони за національністю, щиро вірять, що Крим таки буде українським, і вони повернуться. Ірина Папірник, Віталій Дорож, головні новини Львова. Місто подивитись та себе показати. Майбутні моряки приїхали познайомитися із містом Лева, а заодно і показати свій заклад. Одеський ліцей військово-морських сил має хоч і недовгу, та вже героїчну історію. Раніше ліцей базувався в Севастополі. Навесні 2014 року, коли розпочалася анексія Криму, у закладі відмовлялися присягати окупантам і піднімати прапор Росії. Згодом заклад переїхав на материк до Одеси. Зараз це єдиний військово-морський ліцей в Україні. До Львова майбутніх офіцерів запросили волонтери та центр військового капеланства. Приїхали 20 найкращих ліцеїстів. Тут вони відвідали місцеві виші, де розповідали про себе та службу на морі. З 1 вересня 2009 року ми створені. 5 випусків відбулося. Ліцей був сформований в Севастополі. У 2014 році під час анексії частина ліцеїстів, викладачів вийшли до Києва, і з 1 вересня 2014 року почали діяти в Одесі. Я до Львова приїхав перший раз, дуже подобається місто, така тепла, приємна атмосфера, дуже добрі люди. Порівняно з іншими містами, де я був, ще такого не зустрічав. Це маса емоцій,
багата кількість. І хочеться повертатися сюди ще раз і ще раз. Чи врятуємо одну з останніх вцілілих будівель князя Лева? Найдавнішу княжу церкву Львова, Святого Миколая, роз'їдає грибок і волога. Там протікає дах, а води із замкової гори підтоплюють знизу. Чи втратимо у 21 столітті пам'ятку, яка пережила війни, облоги і чужі імперії? Дивіться далі у нашому сюжеті. Найдавнішу церкву Львова, Святого Миколая, збудовано ще, ймовірно, за часів князя Лева. Вона була частиною замкового княжого комплексу. Дві каплиці по боках вказують на те, що храм могли зводити як монаршу усипальницю. Колись церква мала три куполи. За доказами йдемо на дзвіницю. Ця нині внутрішня стіна дзвіниці, власне, показує нам фрагмент якраз зовнішньої стіни. Тої центрального купола, який тут був до кінця 17 століття. Храм кілька разів сильно горів, тому склепіння та дах уже пізніші. Треба вийти на хори, аби розгледіти напис на арці про дату перебудови 1701 року. Храм цей року 1701, так, марта місяця, дня 10-го. Втім, стіни ті ж, які бачили ще князі. Попри всі перебудови і реконструкції, які відбувалися у 17-18 сторіччі, ми можемо стверджувати, що в своїй основі, в своїй структурі, у своєму плануванні церква повністю відображає власне традиції храмового будівництва 12-13 сторіч і є спадкоємицею і свідком того часу власне Данилової і Левової фундації міста Львова. Тепер стіни, у яких молилися наші князі, вологі і покриті грибком. Оці б'ють на сполох, бо дах протікає і нема гідроізоляції. Ті дренажі, коли зробили гідроізоляцію, вони не працюють вже, замулилися. І вся вода з гори замкової йде під мури. І вона, очевидно, піднімається, йде під фундаменти і має можливість там капілярним методом підніматися до 30 метрів. Як руйнує волога стіни, отець Андрій демонструє по усьому периметру храму. Ми можемо піти і ми по периметру побачимо, власне, ту саму картину. Ось, будь ласка, Богородиці. Ось, і тут от ми бачимо, як от буквально під руками сибиться. Вологи потерпають розписи та ікони 17 століття. Знову боїмося за їхній стан, тому що цей грибок, що є на стіні, теж він руйнує фарбу, руйнує ту поліхромію, яка є на цих давніх іконах. Якби почали ремонт, можна було б запросити й археологів на розкопки. А ще тут сподіваються повернути колишню плебанію. Із міського бюджету на цей рік виділено 90 тисяч гривень. Їх використають для проектно-кошторисної документації, яка покаже, скільки треба грошей на повний ремонт. А далі уже почнуть реставрацію. Зараз можна вже сказати, що 90 тисяч – то є тільки початок. І якщо будуть сприятливі обставини, я маю на увазі то, що ми будемо знати суму коштів і, можливо, ми відкоригуємо ще, буде можливість, що додамо, щоб в цьому році почати роботи. Марічка Крижанівська, Володимир Квятковський, головні новини Львова. Цигаркова авіація не спить. Спершу контрабандисти через кордон перекидали тютюнові вироби за допомогою дельтапланів, а тепер перейшли на новий рівень і переправляють цигарки вже літаками. Таку літаючу контрабанду затримали напередодні прикордонники. На літаку Ан-2 порушники хотіли перекинути в Польщу велику кількість тютюнових виробів. Операція тривала не один день, адже авіатори декілька разів міняли місце злету. Контрабандисти спробували втекти від прикордонників, але їм це не вдалося. Та їхньому автомобілі виявили загалом понад 70 ящиків з цигарками. В результаті великої кропіткої роботи, можна сказати так, спільної операції, яка проводилася прикордонниками Західного регіонального управління у співпраці з прикордонниками Республіки Польща, яка тривала більше 3 місяців, були виявлені шляхи злету і посадки цього літака як на території України, так і в Республіці Польща. Львів позбудеться темного минулого. У місті взялися активно забирати радянську тоталітарну символіку. Окрім цього, перейменовують вулиці в межах декомунізації в Україні. А про мозаїку чи то розписи, які залишилися на фасадах будинків, ще думають, чи прибирати їх назавжди.
Я навіть не розберу, що то сер, вроді би, молот на горі, мужчина якийсь, не знаю, що то є. Просто, ну, є щось на мене, навіть ніхто уваги не звертає. А в загальному, якщо так піти по нинішніх мірках, то можна і за щось голову зняти і все. Так сахівчани описують мурал на торці будинку. Тут радянський чоловік, можливо, космонавт, якого намалювали, певно, як тільки-но збудували багатоповерхівку. В одній руці у нього голуб, якщо придивитись на іншу, видніється радянська символіка. Серп, молот можуть замалювати, а голуб миру нам якраз зараз то, що треба. Про радянський малюнок на стіні сихівській адміністрації розповіли мешканці цього ж будинку. Мовляв, і це комуністичне минуле треба прибрати. Але навіть досі до цього стріт-арту сихівчани ставляться з обережністю. Утеплюючи стіни, картину малюють поверх. Тож в адміністрації вирішили лише трохи оновити зображення. Ми спільно з управлінням адміністрування будівництва та розвитку інфраструктури Львівської міської ради співпрацюємо з художниками, які працюють над ескізними пропозиціями щодо оновлення існуючого зображення з ліквідацією радянської символіки. Не замальовувала б це пано й мистецтвознавець Віта Сусак. Найперше, треба знати, хто автор. Можливо, він українець, який творив такий розпис просто через тодішню ідеологію. І, по-друге, цей мурал зовсім не є агресивним. Безумовно, якісь активні символи, їх треба демонтувати, забрати, але не нищити. І в випадку цього муралу, ну тут питання, як довго ще він може зберегтись. Якби це була мозаїка, ще такі поодинокі мозаїки залишилися у Львові, моя думка, що їх треба зберегти. Знімуть, але все ж таки збережуть для музею терору і ці зори-серпові тримачі для прапора. На Шотару Ставелі таких нарахували 4 біля будинків. Ми зараз молода держава, нам треба все українське, так що то не треба. Демонтують меморіальну таблицю комуністам Гаврилюку та Тудору на вулиці Дорошенка. Усього ж радянських об'єктів в управлінні культури нарахували 30, але усіх чіпати не будуть. До символіки не входять об'єкти, які пов'язані з розвитком української науки та культури, а також не входять, відповідно до закону, об'єкти, які пов'язані з рухом опору та вигнанням нацистських окупантів з території України. Відтак, просто п'ятикутні зірки не чіпатимуть, так само, як і символіку на похованнях на пагорбі слави. Ірина Панчишин, Олег Кухар. Головні новини Львова. Відкриття вже у вівторок. 1 березня стартує матч за звання чемпіонки світу з шахів. Урочистості розпочнуться о 19-й годині у Львівській опері. Окрім офіційних привітань, режисери свята обіцяють здивувати оригінальною творчою програмою. На відкритті виступить балет «Життя», скрипаль-віртуоз Олександр Божик, виконавці класичної опери та сучасної популярної музики квартет «Тенорс Бельканто» та учасниця шоу «Голос країни» Христина Соловій. Також на відкритті відбудеться важливий етап матчу – жеребкування. Вони визначать, хто із учасників чемпіонату гратиме білими, а хто – чорними фігурами. Після завершення церемонії всередині театру усіх запросять на площу перед Львівською оперою на невелику виставу від вуличного театру «Воскресіння». Попросимо наших гостей офіційних, а це, очевидно, і очільники влади, це і спортивні лідери, це і керівники, і третє – це міський голова, який в кінці буде теж символічно виступати. Вони будуть, крім виступу, робити хід шахами на великій дошці, яка буде встановлена на сцені. Так полюбили Львів, що взяли собі прізвище на честь однієї з вулиць. Молодята із Данії офіційно стали Валовими, бо кілька місяців жили у Львові саме на одноіменній вуличці. Пару так захопило місто, що вирішили пов'язати себе з ним навік. У житті Феліни і Магнуса було багато подорожей. Рідні скандинавські фьорди і містечка, ніжне італійське сонце, футуристичний Шанхай. Але на медовий місяць приїхали до Львова. У Данії в нас всюди асфальт, а тут бруківка. Це так романтично. Тут інші відчуття, тут немає так багато туристів, є вулиці, де ми можемо сховатися, і так ніби нікого немає, крім нас.
У Львові Феліна не вперше. Її батько працював у Новояворівську, тому сім'я провела тут майже 2 роки. Щоб побачити Феліну, до невідомого в Данії міста приїхав і Магнус. Пари почалася романтична весна. Фотографували, вештались не такими охайними, як в Данії, але чарівними вулицями і теревенили про перехожих. Люди у Львові прекрасні. Вони більше відкриті, ніж в Данії. У них не відчувається того холоду. Ваш стиль одягу дуже зручний і ненав'язливий. А ще у вас є частина жінок з дуже яскравим одягом і макіяжем. А ввечері подружжя пило американо. Деякі кафе для них стали своїми. У ваших ресторанах багато картин, раритетних речей, і у кожному ресторані своя історія. Та найбільше парі запала в душу одна вулиця. Це історичний польський будинок на вулиці Валовій вони називають найпрекраснішим містом в світі. Ведуть нас на 4-й поверх, де разом прокидались. Getting flowers on the street right here. Я ходив на ринок і купував їй квіти. A lot of flowers. Так багато тут було квітів. Подружжя вирішило, в честь солодких спогадів на Валовій до свого прізвища додадуть назву вулиці. Тепер вони офіційно Феліна і Магнус Мондруб Амгой Валова. На Валовій багато чого сталося, я тут навіть ногу зламав, але цей квітень був найкращий час. Нове прізвище Валова – це нова ера у нашій сім'ї. Батьки ж подружжя на нове прізвище відреагували по-європейськи, демократично. Ми були здивовані, але це щось незвичайне, особливе, нове, я думаю, це дійсно добре. Зараз родина живе в Шанхаї, але подружжя Валових неодмінно збирається ще раз повернутися до Львова. Христина Шевченко, Віталій Чвак, головні новини Львова. І до наших паркунів політична антиреклама на колесах, хаос на офіційному паркінгу, а також в об'єктиві антихам-реаліті. Сьогодні не тільки водії своєю дикою оригінальністю, а й пішоходи, які просто таки кидаються під колеса. Вже зараз вибрані з вулиць нашого міста у свіжому випуску «Регулайф». Також дивіться наші традиційні рубрики. Більше ж новин шукайте на порталі «Західнет». На все добре. Знаки по обидва боки та ще й виділена смуга для автобусів на Крушельницької. І така антиреклама. Перший за знаком. Ну, певно, не сама пані політик так стала. Але водій-агітатор трохи напартачив. Мега-хамство. Перехрестя вулиць Дорошенка та Словацького можна сміло кликати патрульних. Жваве перехрестя при з'їзді з Сихівського мосту на вулицю Угорську. І тут звідки не візьмись, наче криголам суне жіночка з торбами. Тільки гляньте на її холоднокровність. Ще придурочна, блін. Пішохідний перехід придумав, певно, боягуз. Неписане правило 3D. Дай дорогу дурню, в цій історії як ніколи актуальне. На Валовій вже втискають машини хто де може. Офіційна паркозона як не крути. Оригінальна, у 2 ряди. А виїжджати як буде? На Науковій такі гарні і широкі тротуари, що так і тягне запаркуватися просто під генделик. Виглядає хіба що трохи дико. Видно, що старався та з ПДР таки накосячив. Пішохідний перехід та ще й зона перехрестя. Трохи нижче вулицею Дорошенка ще один умілець паркувального мистецтва. Ні пройти, ні проїхати з візочком. А вибір тут невеликий в середмісті Львова. Або дорогою, або чекати, поки шанований автовласник поїде геть. Постіть і обговорюйте своїх героїв парковки на нашій інтерактивній сторінці у Facebook «Рагулайф». Ви знімаєте, ми показуємо. Компанія «Фуджікура» шукає нові кадри. Підприємству потрібні працівники у сфері інженерії, фінансів, самого виробництва.
Ще не на повну потужність, але вже запрацював у селі Підрясне завод японського виробника Фуджікура. Тут виготовляють електричне обладнання для автомобілів світових марок. 500 працівників вже працюють у дві зміни. Нарізають, готують та збирають різноманітні кабелі. Я є полівалент, людина, яка знає цю в'язку від початку і до самого кінця. А взагалом є на лінії 14 людей. І кожна людина відповідає за свій крок. Є можливість і кар'єрного зростання. Марта Шостак із звичайного складальника стала бригадиром лінії. У мене тут мій друг працював і знала я через нього про цей завод. І також прийшла сюди, я не знала взагалі нічого, але бачите, як вже я доросла навіть до бригадира. І роботою дуже задоволена. До кінця року компанія хоче працевлаштувати ще 1500 працівників, хоча б по 100 щотижня. Ви можете уявити компанію, яка налічує понад 2000 працівників. Ми шукаємо інженерів, фінансистів, людей з технічною освітою для обслуговування обладнання та працівників для самого виробництва. Люди без профільної освіти тут найзатребуваніші. Таких треба більше тисячі. Зарплата від 4000 гривень може зростати в залежності від виробітку та якості зробленого. Щоб стати працівником Фуджікури, потрібно пройти співбесіду та анкетування у центрі зайнятості. Анкетування полягає в відповідях на питання, які пов'язані на логіку, а так само на розрізняння кольорів. Це є дуже важливо, оскільки є робота пов'язана з проводкою, вона є різних відтінків. Відповідно, важливо власне перевірити це. У центрі зайнятості на потенційних працівників чекають з понеділка по п'ятницю. Ірина Панчишин, Олег Кухар. Головні новини Львова. Новини культури представляє торговий центр «Три слони». Все для дому. Подарувати нам трішки душевного миру через музику. До Львова приїхала грузинська віртуозна скрипачка Ліза Батяшвілі разом зі своїм чоловіком Франсуа Лельо, диригентом з Франції. На сцену Ліза виходить зі своєю раритетною скрипкою майстра Джузеппе Гварнері. Це 1739 рік. З нею, ймовірно, торік улітку виконала на Майдані Незалежності присвято Україні. Так засвідчила свою підтримку під час війни на сході держави. Було дуже зворушливе відчуття. На Майдані ця музика стала символом для великої аудиторії, для молодих людей. Вони були щасливими, слухаючи. І це в День Незалежності. Я й зараз думаю, що найцивілізованіша мова, якою ми можемо говорити, це музика. Вона як подарунок від Бога. Разом з нею приїхав знаний музикант, гобоїст та диригент Франсуа Лельо. Його знають бамберські, сіднейські симфонічні оркестри, стокгольмські, королівські та будапештські фестивальні. Програму нашому «Інсо Львів» пропонували самі. Це будуть твори Доменіко Чимарозе, Фелікса Мендельсона та Антоніна Дворжака. Ми були в захваті, тому що ми навіть не очікували, але вона сама проявила ініціативу і захотіла до нас приїхати. Вона виступає з найкращими оркестрами світу, з найкращими музикантами, і такі як Даніель Беренбойм, і Віденська філармонія, і Берлінська філармонія, Парижська. Подружжя багато гастролює, а музика для них та їхньої малечі стала спільною мовою, адже вона їх і познайомила якось в Німеччині. Я зустрів Лізу, коли вона була дуже юна. Тоді вона грала як молода солістка. Їй було 15, і я міг насолодитися усім її неймовірним талантом. Бо дійсно, грала як ангел. Та любов народилась трохи згодом, у Фінляндії, коли музиканти грали разом. Насолодитися цим музичним вечором можна буде у суботу. Оксана Синишин, Віталій Дорож. Головні новини Львова. Старі бамбетлі вже не ті. Пора придбати нам нові. Якісні дивани за доступними цінами у салонах торгового центру «Три слони». Торговий центр «Три слони». Все для дому. Наш спорт до вашої уваги. Вітаю. Черговим гостем Львова у рамках Ліги Європи стане Бельгія. В 1/8 Єврокубкового турніру донецький «Шахтар» зіграє проти «Андерлехта». Раніше з цією командою гірникам ще не доводилось зустрічатись. Перша гра Ліги Європи відбудеться у Львові 10 березня, а в гості «Шахтар» поїде 17-го.
Зуби його – головна зброя. Відомий львівський богатир Олег Скавиш вразив львів'ян ще одним трюком. Силач уже тягнув зубами трамвай вагою півсотні тонн, потім йому піддався удвічі більший тягар. Та на цьому чоловік не зупинився, йому новий рекорд подавай. У Львові трамваї їздять не на електродвигунах. Їх зубами тягає Олег Скавиш – місцевий лікар-педіатр. Для незвичного заняття треба, щоб поверхня була максимально рівною. Останні приготування і пора дивувати. Під захоплені вигуки публіки тягне зуб пересуває 38-тонний транспорт на 14 метрів. На це йому знадобилось 58 секунд. Таким чином львівський Котигорошко четверте оновив рекорд України. Сподівається, що це досягнення приверне увагу світових фахівців. Подобні речі були. Схожі речі у світі вже відбувалися, але з певною опорою. Людина опиралась на ногу партнера або були певні пристосування. По завершенні богатир ділиться приємною звісткою із мамою, яка залишилась вдома через хворобу. Ма, привіт. Тут нашу розмову купа людей слухає, всі вболівають за мене, я встановив рекорд. Можеш мене привітати? Стоматолог Олега запевняє, зуби силача особливого догляду не потребують. Але ми завжди проводимо моніторинг його здоров'я його зубчиків і запрошуємо регулярно Олега на консультацію, на огляд. Підтримуємо його зубчики в належному стані, скажімо. Тому що під час, скажімо, такого випробування це є стрес для зубощелепної системи. Цим заходом Скавиш у річницю окупації Криму ще й висловив підтримку жителям півострова, які були змушені покинути рідну землю. Далі стронгмен хоче протягнути по воді корабель. А зараз іде на плановий огляд до дантиста. Марічка Думич, Юрій Герасимов. Головні новини Львова. Втомлені, але щасливі юні львівські санкарі повернулися з других юнацьких олімпійських ігор. Світові змагання відбувались у норвезькому містечку Ліллехаммер. Наші спортсмени увійшли в 15-ку найкращих, а естафету проїхали взагалі у десятці. Як дався олімпійський дебют юним санкарям, розкаже Оленка Кук. Більше тисячі атлетів із 71 країни світу. Серед них і синьо-жовтий стяг. В результаті сьоме місце – найкраще досягнення санної делегації Львова на цих юнацьких іграх. Моя задача – з'їхати в стабільний заїзд і на фініші влучити по груші. Тобто цим самим я передаю естафету Ігору. Я все, що залежить від мене, я по сигналу маю вийти з ручок. Ну, по сигналу відкриваються ворота. В той самий момент я маю вийти з ручок. І по фініші маю також дати грушу і передати естафету двіці. Ми маємо стабільно проїхати по трасі і вдарити по грудь, щоб час закрився, щоб замкнути естафету. По гарячих слідах спортсмени згадують свою естафету вже у Львові, біля спортивної «Альма-Матер». Для них усіх у цих перегонах був важливий спільний знаменник. Основне – відпрацювати, щоб на фініші поцілити грушу. Там кожен своє, у них свої навіть ритуали, там, пальцями обліт, обтікають. Ну, то вже діти дивляться на старших спортсменів, що з них беруть, що свої придумують. Своїх секретів санкарі не відкривають, аби не наврочити у майбутньому. Та сани до них слухняні не дарма. Юні олімпійці їх пестять, опікають. У нас велику роль грає аеродинаміка. Тобто в нас має бути повністю обтікаємість, щоб повітря проходило скрізь. Тобто, люба царапина, грає дуже велику роль. Індивідуальні перегони дівчина закінчила 10-ю, Ігор Стахів – 13-й. Таке ж місце посіла і двійка. Втім, двомісною колісницею кермувати значно складніше. Одномісним синям управляти набагато легше. Двійка – це двоє людей. І тяжко згрупуватись, ну, щоб було получилося як з двох, як одиночник. Одиночник, він сам управляє все. А двійка, він не бачить траси, він бачить тільки мій шолом і відчуває мої плечі. Шість тренувальних і по два змагальні заїзди. Нагорода за тиждень виснажливої праці – 4 вільні дні. Там було дуже багато волонтерів. Ми зустріли волонтера зі Львова, який нам ходив, розказував. Вона знала добре історію Ліллехаммеру і ходила нам, ну, розказувала, що до чого ми гуляли. Зі всіх країн так познайомились, дуже багато знайомств. Класно. Олімпіада ще довго не виходитиме у юних спортсменів з голови. Втім, удома на них чекають
не менш важливі клопоти. Основне їхнє завдання – це підтягнути навчання. Знову ж таки, це 10 клас, 11, їм треба здавати ЗНО, основне завдання. Тобто, почнуться за 2-3 тижні на знову тренування. Найближче змагання у санкарів аж влітку на чемпіонаті України. Оленка Кук, Віталій Дорош. Головні новини Львова. Шпага, бруси та м'яч – такий інвентар знадобиться львівським спортсменам цього вікенду. У Львові фехтуватимуть, гратимуть у волейбол, а ще змагатимуться у спортивній гімнастиці і дзюдо. Путівником заходами стане наша традиційна рубрика. М'яч приборкуватимуть найдосвідченіші. У суботу завершиться міжнародний волейбольний турнір серед ветеранів. Найстаршим учасникам – понад 70 років. Змагання відбуватимуться на вулиці Генерала Грекова, початок о 9:30. Перемога на вістрі шпаги. У суботу відбудеться відкритий обласний турнір «Перші кроки» на призи Яни Шемякіної. Малі дартаньяни визначатимуть найвправніших на вулиці Черемшини. Старт о 10 ранку. У спортивних гімнастів зима завершилась. Цієї суботи вони змагатимуться на Галицькій весні. Початок о 10:00. Місце зустрічі – вулиця Княгині Ольги. Юні динамівці боротимуться за звання найкращого дзюдоїста. Дитячі старти відбудуться у суботу на вулиці Янева. Перші сутички – о 12:00. Ну а ми продовжуємо уважно слідкувати за найцікавішими змаганнями нашого міста, щоб ви знали і своїх спортивних героїв в обличчя. Такі наразі справи. Мене звуть Ростик Подолець. Всіляких вам гараздів. Побачимось. Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості» – ви контролюєте все, залишаючись непоміченими. «Екодім» – нова пропозиція. Квартири в будинку на проспекті Червоної Калини, 37. Підземний паркінг, розтермінування платежів, без прихованих оплат. «Екодім» – квартири у Львові, 247-307.